Ключі від двох квартир з сучасним ремонтом у новобудові отримали два герої України. Спецпризначенці підрозділу СБУ «Альфа» Руслан та Роман житимуть по сусідству у комфортних умовах разом з сім'ями. Щоправда, як справжні військові, емоції ховають, проте кілька слів із захисників таки витягли. Дуже приємно, що є такі, почались такі акції в цій країні. Якби. Ми дуже вдячні за те. Дякую. Все? Дякую. Скажіть, будь ласка, як вам? Ну, непередаваємо відчуття. Я щиро радий, вдячний Україні, українському народу за підтримку, за прийняття. Ну, не знаю, неможливо передати ці відчуття. Не тільки захищати Україну, але й все як допомагати і старатися бути щирим українцем. Обидва герої України, обидва захищали самовіддану батьківщину, обидва після поранення. Спочатку повномасштабного вторгнення співробітники Центру спеціальних операцій А втілюють найскладніші операції в найгарячіших точках нашої країни. Сьогоднішня подія – це свідчення високої оцінки якраз того, що яким важливим є внесок цих спецпризначенців у наближення нашої перемоги. Безумовно, ті, хто захищають нашу країну, вони мають відчувати підтримку держави і бути впевненими в тому, що держава захищає їх так само потужно, як і вони захищають нашу державу. Сьогоднішня подія відбулася завдяки Закарпатській обласній військовій адміністрації. Важливо наголосити, що власниками цих помешкань є спецпризначенці Служби безпеки України, наші герої, які не просто боронять Україну, а насправді зараз творять новітню її історію. То, як не ці воїни, заслуговують на все необхідне для життя та реабілітації. І найкраще для цього підходить мирне Закарпаття. Це дві квартири, як вже Віктор Федорович говорив, площею 45 квадратних метрів. Вони обладнані спальним ліжком, обладнані в прихожій диваном. У квартирі наявний холодильник, є пральна машина, обладнаний повністю санузел. Тобто всі ті речі, кухня, мікроволновка, всі речі, які потрібні для того, щоб заїхати і почати жити. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, в новобудовах вартість одного квадратного метра коштує до 1000 умовних одиниць доларів. Тому, відповідно, можемо розуміти, що відповідно 45 квадратів буде коштувати таку вартість. Будинок, як ви бачите, новий, тільки зданий в експлуатацію. У внутрішньому дворику є також місце для відпочинку, там для дітей, якщо ви бачили. Там лавочки є, качелі, тобто там спокійно можна відпочивати. Це хороший мікрорайон, не перевантажений транспортом, пристосований для проживання. Я думаю, що наші хлопці-військовослужбовці будуть дуже задоволені. Презентував нове житло захисникам особисто очільник ОВА краю. Ми раді, що ми можемо бути віддячні вам за ту жертвенність, яку ви приносите і обороняєте нашу країну. Тому дуже щасливі, що можемо робити такі речі. Це перші квадратні метри для героїв України. Роздаватимуть квартири ветеранам війни на Закарпатті і надалі, запевнив Віктор Микита. Квартирний фонд сформували завдяки пілотному проєкту з підтримки ветеранів під назвою «Банк землі для будівництва». В рамках програми підтримки ветеранів, військових, ті, які приймають і приймали участь у військових діях, обороняючи країну, отримали відповідні поранення, отримали інвалідність. Відповідно, ці програми покликані для того, щоб підтримати саме таких військовослужбовців за рахунок того, що ми створили банк землі. І відповідно до законодавства, проходячи всі процедури, ProZorro і так далі, забудовник, який отримує ділянку для будівництва, передає відповідну кількість квартир для цієї програми. Пілот запустили на Закарпаття на початку війни. Як першопрохідці подолали чимало бюрократичних перешкод та процедур. І от зараз вже є перші результати. Загалом заплановано понад 2000 квадратних метрів житлової площі протягом півтора року роздати ветеранам, а у найближчій перспективі ще 4000. Така ініціатива та досвід Закарпаття стане у нагоді і іншим областям України.